и говорим, конечно, о красоте и молодости. И следующий наш гость Олена Борисовна Волошина, профессор, заведующая кафедрой загальної практики Одеського національного медичного університету. Вітаємо Олену Борисівну. Зараз вона підходить до нас до студії. Будемо з нею розмовляти. Вітаю, Олена Борисовна. Проходьте, будь ласка. Дякую, що завітали до нас в студію. Тримайте. Дякую. Будь ласка, ближче підходьте до мене. Так. Здоровий спосіб життя і артеріальна гіпертензія. Як це може бути разом? Ну, чи ніяк? Ви знаєте, ще в минулому сторіччі вчені порахували, що серед різних факторів, які впливають на наше життя, гени займають біля 25%. 20% вкладає розвиток економіки в країні загалом, не тільки у сім'ї. 10% – це стан охорони здоров'я. А 50% – це здоровий спосіб життя. Це намагання людини прожити довше, бути здоровіше. Тому здоровий спосіб життя має таке велике значення, я вважаю. Тобто зниження артеріального тиску до нормального рівня може попередити розвиток інсульту та інфаркту? Так, так. Відомо, що у хворих з підвищеним артеріальним тиском, навіть не дуже високо підвищеним, наприклад, систолічний тиск більше за 160 мм ртутного стовпчика, він призводить вже до ризику інсульту вдвічі більшого, ніж у пацієнта з нормальним артеріальним тиском. Також він збільшує відсоток хворих на інфаркт міокарду. Тому дотримання рекомендацій лікаря, дотримання немедикаментозних засобів, які дозволяють знизити рівень артеріального тиску, дуже важливо для людей, для того, щоб прожити активно, прожити довше. І ми можемо на цю тему поговорити. Здоровий спосіб життя. Що це таке взагалі? Ну, це дуже великий обсяг різних засобів. Це і правильне харчування, це достатній обсяг фізичних навантажень, це навіть звички. Я не говорю про шкідливі звички, а рано вставати, пізно лягати, довго сидіти за комп'ютером – це шкідлива також звичка, про яку говорять зараз дуже часто. Наприклад, японські вчені, вони рекомендують всім робітникам, які дуже тривалий час знаходяться біля комп'ютерів, робити кожні 20 хвилин відпочинки мінімум на 5 хвилин для того, щоб, по-перше, збільшити працездатність. Працездатність – це перш за все. А друге – це полегшити цим людям робочий час. Як в радянські часи. Кожну годину 15 хвилин потрібно робити якусь там зарядку. Ну, це, я вважаю, не на всіх підприємствах так було, але це дуже корисна порада, перш за все. Трохи ближче мікрофон до себе. Так, да, дякую. Який рівень артеріального тиску вважається нормальним? Нормальним вважають рівень артеріального тиску зараз менше за 140 на 90. Але вже американські кардіологи ще у 2018 році вже започаткували нову класифікацію, де нормальним вважається рівень менший за 130 на 80 мм ртутного стовпчика. Але сімейні лікарі американські не сприйняли цю класифікацію, вони користуються класифікацією, яка ближче до європейської. Але будемо вважати, що рівень 140 і 90 і нижче – це той рівень, якого треба дотримуватись незалежно від того, лікується пацієнт, не лікується, треба контролювати свій артеріальний тиск, особливо тим особам,
у яких у сім'ї є близькі родичі, які хворіли або хворіють зараз на артеріальну гіпертензію, або мали інфаркт, або мали інсульт, або, не дай Боже, рано померли від якогось серцево-судинного захворювання. Таким пацієнтам треба контролювати артеріальний тиск і треба правильно вимірювати артеріальний тиск. А як правильно вимірювати? От одразу питання. Правильно вимірювати є так звана стандартна методика вимірювання артеріального тиску. Пацієнт повинен перед вимірюванням, ну, по-перше, надягнути манжету на плече, так, вище там за 2 сантиметри локтевого згибу. Потім посидіти мінімум 5 хвилин, а для деяких осіб таких лабільних, емоційних, треба посидіти навіть більше. Не дивитись у цей час якусь телевізійну програму, ну не вашу, а якісь бойові, таке інше. Вашу можна дивитись, це корисна, я вважаю, передача. Тому і вимірювати не один раз, а виміряти один раз, потім через 1-2 хвилини другий і третій раз. І потім поділити всі ці показники і вирахувати середнє значення. Оце є стандартна методика вимірювання артеріального тиску. Це дуже важливо. А що треба робити, якщо у пацієнта є така артеріальна гіпертензія? Ну, тут, по-перше, у всіх рекомендаціях і міжнародних, і національних пишуть, це ведення здорового засобу життя і не медикаментозне лікування. Я декілька слов про це скажу. І це завдяки прийому антигіпертензивних препаратів підтримувати його на так званому цільовому рівні. І ці медикаментозні препарати у нас дуже добре знають наші сімейні лікарі. Я хочу сказати, що ми проводили моніторинг і спілкування недавно з лікарями різних країн, зокрема, ну, з огляду на допомогу їх на первинній ланці при ковіді, і, зокрема, з моніторингу артеріального тиску. Так от, мушу сказати, що наші лікарі дуже грамотно призначають препарати і користуються цими сучасними протоколами. А що стосується немедикаментозного лікування, то перш за все це раціональне харчування. Всі пишуть у рекомендаціях, це зменшення кількості хлориду натрію, тобто звичайної солі у їжі, менше, ніж 4 грами на добу. Це перш за все. Ми знаємо, що є люди, які з дитинства звикли присолювати цю їжу. Ці звички треба обов'язково їх лишати, розповідати. Кидати перш за все. Це потрібно бути достатньо кількість вітамінів і магнієвмісних продуктів, це горіхи, це, зокрема, і макарони твердих сортів, і це каші, які їли наші діди і прадіди. А зараз чомусь, особливо чоловіки, не люблять каші. Це дуже корисна продукція, і навіть для лікування атеросклерозу однією з рекомендацій рекомендується використання цільнозлакових продуктів. Цільнозлакових. Мені здається, що дієтологи налякали наших людей, бо це вуглеводи, і не потрібно їсти кашу. Ні, ці вуглеводи корисні. Це не швидко діючі вуглеводи, наприклад, як звичайні рафіновані сахара, а це корисні вуглеводи, які є і сорбентами, які сорбують недоокислені, недопереварені продукти у кишківнику і дозволяють токсини виводити з організму. А які фізичні навантаження рекомендують пацієнтам з артеріальною гіпертензією? Чи потрібно їм бігати?
А, дуже таке цікаве питання, бо особливо у радянські часи, ми всі пам'ятаємо, був такий лозунг «бігати від інфаркту». Зараз це навіть не рекомендується цим пацієнтам, тому що у хворих на артеріальну гіпертензію спостерігається так звана гіпертензивна реакція. Тобто на невелике навантаження дуже різко підіймається артеріальний тиск, і це погано для функціонування серця і навіть мозку. Для хворих на артеріальну гіпертензію рекомендуються помірно інтенсивні вправи, розслабляючі вправи, наприклад, такими вправами можуть бути вправи гімнастики йогів і аутогенне тренування. Бо розслаблення організму у цілому, воно супроводжується і розслабленням м'язової тканини судин і, відповідно, зниженням артеріального тиску. А чи є взагалі шанс у людини з артеріальною гіпертензією прожити понад 90 років? Я вважаю, що так. Це вже доказано, що хворі, які контролюють свій артеріальний тиск, вони загалом живуть стільки ж, скільки живе людина, звичайна, з нормальним артеріальним тиском. І якщо вони дотримуються оцих рекомендацій здорового способу життя, вони також мають шанс прожити. І таких пацієнтів ми спостерігаємо у своїй практиці. Дякую, що були сьогодні в нас в студії. Завжди ради вас бачити. Ви завжди приймаєте в нашому марафоні, приймаєте участь в нашому марафоні, тому запрошуємо на наступний марафон вас також. Дякую. А я хочу всім глядачам побажати активного довголіття і перш за все включати у своїй голові цей дзвоник, який включається, коли пацієнт робить щось корисне для свого організму. Ви виходите на вулицю, ви вдихаєте це свіже повітря, він включає дзвоник. Це корисно для мене, це подовжує моє життя. І я бажаю і вам, і вашим глядачам здоров'я, активного довголіття. Дякую. Дякуємо. Дякуємо. Да. На все добре. Спасибо.